Тиждень відпочинку і знову на ринг. Шалений темп у професійному боксі взяв срібний призер Лондонської олімпіади Денис Верінчик. Свій третій профі-поєдинок українець проведе менше ніж через місяць після попереднього. 12 грудня у Київському палаці спорту Денис боксуватиме в андеркарті бою за участю інтерконтинентального чемпіона Олександра Усика. Проти кого поки невідомо. Нагадаємо, 14 листопада Верінчик достроково переміг нідерландця Інносента Ан'янву. Як повідомив боксер нашій програмі, такий щільний графік боїв його повністю влаштовує. У мене немає травм, є мотивація набити собі рекорд, щоб боксувати за інтерконтинентального чемпіона, а далі буде видно. Я готов, я мотивований виходити з ринг і виступати. Чому б ні? Чому сидіти на лавочці запасних, коли можна в такий вечір бокса показати себе на такій великій арені?